Як відомо, Коростень – місто спортивне. В ньому відбуваються міжнародні та всеукраїнські змагання з різних видів спорту. Завжди присутній на них і міський голова Володимир Москаленко. Спортивні досягнення залежать від всебічної підтримки влади, і вона не залишається осторонь будь-яких спортивних подій. Наші спортсмени міста Коростеня, крім того, що вони гостинно приймають, вони займають ведучі місця в масштабах нашої держави далеко за межами. Були чемпіонат Швеції, вони вийшли переможцями. Були в Венгрії, вийшли переможцями. Були в Австрії, вийшли переможцями. В Коростені працює обласне представництво Всеукраїнської федерації карате до Всесвітня федерація Японської асоціації карате. За цей час вихованці клубу під керівництвом Володимира Зілінова неодноразово представляли місто, область та Україну на змаганнях різного рівня. Ставали призерами кількох чемпіонатів України, Кубку Європи, переможцями Кубку світу та Чемпіонату Європи. Последнее соревнование, которое мы ездили, это два соревнования по версии ВКФ за границей. Банзай Кап в сентябре был. Такого уровня хорошего, много спортсменов, стран. Наши ребята поехали, заняли и первые места, и третьи места. Ось і цього разу спортсмени Коростеня завоювали багато призових місць серед 240 учасників, які приїхали з різних регіонів України. Серед них як хлопці, так і дівчата, деяких карате. Мені головне в заняттях карате, що можна їздити на змагання, завойовувати медалі. Якщо потрібно, можна захистити себе. Брали участь у чемпіонаті також представники інших версій карате. Серед них вихованці клубу «Кемпо» з Озерного. Його представник Володимир Шелест завоював бронзову медаль. Він впевнений, що для перемоги треба мати дуже сильну силу волі, характер, бойовий потрібно мати. Вот. Ну і удачу. Завжди підтримує всі спортивні змагання громадська обласна організація «Молодь. Ініціатор реформ». Організація наша завжди підтримувала спорт, знаходила безліч таких стосунків, які б об'єднували молодь, які б об'єднували в першу чергу працівників, які працюють у сфері спорту.